З нами на зв'язку міський голова міста Києва Віталій Кличко. Віталій Володимирович, вітання вам, слава Україні. Вітаю вас, героям слава. Спасибі величезне, що долучились до нашого ефіру. Давайте якраз цього і почнемо. В якій часовій перспективі ви очікуєте отримання грошей на відбудову? В якій кількості це буде? І коли вже зрештою почнеться сам процес відбудови? Ну, можу сказати, що в місті Києві, повторюйте ваші цифри, що більше 200 об'єктів будинків було пошкоджено. Велика частина з них – школи, дитячі садки. Враховуючи те, що зараз у нас навчальний сезон, ми не вважаємо потрібним зараз його починати. Якщо буде все нормально, ми плануємо з 1 вересня, як завжди, почати навчальний сезон. До цього моменту ми повинні відбудувати ті пошкоджені школи і дитячі садочки, які знаходяться в нашому місті. І також зараз отримуємо гроші, робимо кошторис для того, щоб максимально короткий час влітку відремонтувати всі, щоб люди могли повернутися до своїх квартир. Пане Віталію, скоро 8 та 9 травня, і ми знаємо, що, для прикладу, міський голова Івано-Франківська звернувся до своїх жителів і попросив, щоб саме в ці дні вони максимально залишалися вдома або взагалі були за містом. У Запоріжжі, ми знаємо, вводиться комендантська година з 8 по 10 травня. А що планується у Києві, які заходи безпеки і які у вас рекомендації для киян? По-перше, змінювати і вводити якісь обмеження ми не плануємо. Як завжди, комендантська година в місті Києві була введена і працює в такому ж стані з 10 години вечора до 5 ранку. Така ж ситуація буде і 8 і 9 травня. На яких масових заходів це пов'язано з військовими діями? І хочу нагадати, що військові стані заборонені масові заходи ми не плануємо зробити. Будуть посилені патрулі, буде посилена охорона, щоб не було будь-яких провокацій в цей час, але тим не менш місто буде жити звичайним життям. Тільки буде посилена охорона, патрулювання вулиць. Давайте ще раз в такому разі підсумуємо. Комендантська година, як і була з 5 до 10, вона так і з 10, вибачте, до 5, вона так і залишається. Заходів відповідних не буде і буде посилене патрулювання в рамках 8, 9, 9 травня, правильно? Так, ви дуже правильно зрозуміли. Добре, в такому разі давайте перейдемо ще до одного питання. Мова йде про оплату за проїзд, за транспорт в місті Києві. Правильно ми розуміємо, що з 16 числа, з 16 травня ця оплата повертається. В якому форматі це буде і чи зміниться сам тариф? На ближчій сесії депутати Київради будуть розглянути питання введення знов оплати за проїзд в комунальному транспорті. Хочу ще раз сказати, що складна ситуація з наповненням бюджету. Нам потрібно також витрати, що стосується і пального, що стосується заробітних плат нашим підприємствам, комунальним підприємствам Київпастранссервісу, які працює на перевезенні пасажирів і всім. Ми зможемо знову повернутися до оплатного проїзду в нашому місті. Питання про збільшення оплати зараз не ведеться. Пане Віталію, ви згадали про пальне, тож яка зараз ситуація у столиці з пальним? Чи є дефіцит і коли він буде подоланий? Ну, по-перше, я хотів би сказати, питання до міська влади не відповідає зараз за структурні такі речі. Війна має вплив, і також зараз ми знаємо, що всі нефтібази, які знаходяться на передмісті міста Києва, були зруйновані ракетними обстрілами, і з цим пов'язаний такий дефіцит. Зараз представники бізнесу доставляють пальне з Європи для того, щоб дефіциту вже не було. Є логістична проблема, але переконаний, що в найближчі дні вже ця проблема буде вирішена. Відносно чітких дат, ну, ми сподіваємося, що це найближчими днями. Найближчими днями. Окей, добре, зафіксували. Є ще одна історія, до якої прикута максимальна увага. Так, і це стосується не лише Києва там, чи Київської області, але й інших міст, містечок, громад, у тому числі. Мова про перейменування вулиць.
в випадку Києва це і вулиці, це і станції метро, в тому числі, так? Ну, ще мають прибрати близько 60 пам'ятників, є інформація. Так, да. Скажіть, будь ласка, от там Націнститут пам'яті вже дав відповідні рекомендації, як з регламентом тут, так? І коли, зрештою, це буде відбуватися? Стосовно регламенту, комісія по перейменуванню, яка і працює в Київській міській раді, повинна розглянути кожне з цих питань і винести зважене рішення, яке будуть вже підтримувати депутати Київської міської ради на засіданні, на такому засіданні. Наступне засідання у нас планується ключові декілька назв, які і ключових пам'ятників, я казав, що і по Арки Дружби Народів, яка пропонується перейменувати в Арку Свободи України, по деяким станціям метро. Великий перелік вулиць, велика дискусія зараз іде по великій кількості перейменувань вулиць та пам'ятників. Я переконаний, для того, щоб у нас не було суперечок, для того, щоб було зважене рішення по кожному з цих питань, буде працювати комісія, і вона, розглянувши ці питання, вже буде приймати рішення. Тобто, наступної сесії декілька назв, ключових назв, все інше вже трошки пізніше на наступне засідання. Але це відбувається, правильно ми розуміємо, що лише там зусиллями комісії, без урахування там думки киян? Чи це також враховано в рамках якогось механізму, якогось інструменту? Можливо, існує якесь обговорення? Да. Обов'язково у нас ми отримаємо всі рекомендації всіх інститутів, в тому числі інституті пам'яті, також рекомендації киян. Ми розглядаємо, ця комісія розглядає всі пропозиції і потім після зваженого рішення вибирає те чи інше рішення. Потім депутати вже в сесійній залі шляхом голосування підтримують чи не підтримують таку пропозицію. Отакий алгоритм прийняття рішення. Пане Віталію, знаємо, що у Києві планують відновити роботу дитячих садків у відповідності до воєнного стану. То як це буде відбуватися на практиці? Як працюватимуть дитячі садки? На сьогоднішній день заповненість дитячих садків, звернення для заповненості дитячих садків дуже мінімальна, і відкривати садочок, щоб в ньому була одна, дві, три дитини чи 10 дітей, немає сенсу. Зараз ми розглядаємо, і якщо буде багато звернень по тому чи іншому району, де ми зможемо наповнити дитячий садок, ми також розглядаємо можливість окремих, не всіх дитячих садків, а окремих дитячих садків відкрити для відвідування дітьми. Все інше ми вже плануємо підготуватись, враховуючи таку складну ситуацію, і сподіваємося, що ситуація в вересні буде набагато краще, що стосується безпеки, в першу чергу безпеки. І відносно цього будемо вже приймати рішення. Зараз плануємо, що з 1 вересня вже почнеться нормальне навчання. На сьогоднішній день навчання в школах проходить дистанційно. Віталій Володимирович, завершення в такому разі, дозвольте ще одне запитання, тому що фактично кияни і гості столиці, які тривалий час проживали у Києві і були вимушені виїхати в зв'язку з відкритою агресією, з війною Російської Федерації, значить, вони полишили свої домівки, і ви записували в рамках своїх звернень, звертались до них, потерпіть, почекайте ще трішки, там тиждень, можливо два, поки що небезпечно повертатися до Києва. Ми не рекомендуємо, принаймні. Зараз от на цю мить, які ваші рекомендації з урахуванням, звичайно ж, наближення 8 і 9 травня? Можна повертатися, не можна повертатися, потрібно ще трішки почекати. Коли зрештою можна буде повернутися, щоб було максимально безпечно? Ви правильно зробили акцент, ми виключно рекомендуємо, але ми не можемо дозволяти чи заборонити приїзд. Ми всі розуміємо, що в гостях добре, а вдома завжди краще. Люди, повертаючись, повинні розуміти, що небезпека ще існує, що багато лісів, лісопаркових зон біля Києва знаходиться нерозміноване, і у нас багато, на жаль, є випадки, коли підриваються, в тому числі і мирні мешканці, і враховуючи також велику кількість блокпостів і напружену роботу комунальних служб і сервісів, у мене є рекомендація не спішити з поверненням. Але якщо у вас таке бажання велике, то
після 8-9 травня ви можете розглядати і потрошки вже повертатись. Але ризики є, і на цьому хотів зробити акцент, гарантувати безпеку, на жаль, в цих умовах для кожного, хто повертається в місто Київ, на жаль, ми не можемо. З цим це пов'язано, думаю, що пояснити не потрібно. Спасибі величезне. Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. І спасибі, що детально, фактично, так, роз'яснили і дали відповіді на наші запитання. Віталій Кличко був з нами, очільник міста-героя, міста Києва. Спасибі величезне вам.